Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Український етнічний фестиваль відбувся у Миколаєві. Стартувала четверта виставка тварин і птахів. Сотня бодібілдерів змагалась за звання найкращого. Українські пісні, ярмарок наїдків та майстер-класи. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 6 відбувся етнічний фестиваль. Ілля Тимошевський на фестиваль прийшов у костюмі. З втіленням образу йому допомагала мати. Я добрий вареник, який збіжав з полону людей, які хотіли його зварити. Тут трохи душно, чуть-чуть жарко, але тут дуже комфортно та тепло. Я обожнюю його, бо на мене часто звертають увагу. Ой, він мене дуже здивував, тому що він захотів бути вареником на це свято. Дуже подобається. Я вважаю, що такі свята треба робити, бо це і дітям дуже подобається, і дорослим подобається. До організації заходу долучилось 22 класи. Це понад пів тисячі дітей разом із батьками. На шкільному подвір'ї працюють майстер-класи, розміщена виставка дитячих робіт та елементів українського побуту. У спортивній зоні на татамі діти демонструють свої вміння. У межах фестивалю створений благодійний ярмарок. Кожен клас презентує свій регіон. Батьки учнів 1-го А-класу створили одеський ларьок з привозу. Розкажи, що перше купляють? Що перше купляють? Желе. Перше купляють желе, воно побутом дуже сильно користується. Також в нас діти купляють різні корзинки. Бутерброди мами, діти, компот, які компоти, да, тому що зараз пить хочеться, всі наїлися, пити нема що. Ой, настрій дуже гарний, веселий, і хочеться побільше продати, щоб побільше збирати грошей. Ярмаркові вареники вже скуштувала Олена Стебліченко. Ділиться враженнями. Смачно, весело. Такий дуже гарний відпочинок у суботній ранок. По-перше, потрібні для дітей, для того, щоб вони більше часу проводили з батьками, тому що все одно більшу частину вони проводять в школі. А так, готуючись до таких свят, є можливість краще спілкуватися батькам з дітьми, дітям з батьками. От. Ну і для школи, звичайно, тому що школа – це завжди уроки, домашні завдання, а тут діти можуть побачити своїх вчителів, своїх кураторів, своїх класних керівників з іншого боку, у невимушеній обстановці з ними поспілкуватися. На ярмарку продають домашню їжу. Виручені гроші розподілить оргкомітет. На спільному зібранні ми вирішили, що кошти, які будуть сьогодні під час благодійної ярмарки зібрані, будуть спрямовані перш за все на створення комфортних умов відпочинку для дітей перших четвертих класів, для створення Wi-Fi зони для учнів середньої школи і обов'язково це благодійна акція для хворих дітей обласної дитячої лікарні. На благодійному ярмарку зібрали 25 248 гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Голуби, кролики, нутрії, папуги та свині. У парку Перемоги відбулася виставка свійських тварин та птахів. Тут її організовують четвертий рік поспіль. Річна Аїша розглядає білок, яких привезли з Вознесенська. Дівчинку на виставку привела бабуся Інга Хоржевська. Змалечку привчає онуку піклуватися про природу. Їй все цікаво, вона все це в такій кількості бачить вперше. Вона цікавиться, вона завжди і на вулиці всі собаки, кішки – це все наші друзі. А тут їй надзвичайно цікаво, і я думаю, корисно, вона знайомиться, відкриває для себе світ.
22-річний Сергій Домицький приїхав з міста Овідіополь Одеської області. Привіз на виставку голубів та карликових курей 20 різних порід. Займається розведенням протягом 12 років. Маленькі, гарненькі, яйця несуть як нормальні, при нормальних условіях, при умовах. Кожний день яйце, маленьке, полезне яйце, красива курочка. А чим корисне є? Корисне по цінності, як перепелине яйце. Да, от і все. То саме несеться, менше їсть, менше простору треба. А от лакінфейдер, дивіться, карликовий теж. Те ж саме, саме лучше, саме більше несеться, це лакінфейдер карликовий. От, от такі, от це петушок і ще курочки, от такі. А це голуби американської породи «Кінг». Вага птахів досягає 2 кілограмів. Їхній власник, 55-річний Віктор Дубина, приїхав з Великих Купанів Херсонської області. Ця порода виведена в Америці, ділові м'ясна порода. Попала сюди окольними путями, і так вона розвилася, і це саме. І любителів много на таких, на кожного є породи любителі, це саме голубей. Раніше таких мало було, таких не було пород, а зараз кожних породи много, і займаються, ходять, іщуть, покупають, міняємося, це саме, приїжджаємо. Крім птахів, на виставці представлені тварини. 19-річний Леонід Нікітін з родиною приїхав з села Калинівка Миколаївської області. Привезли свиней в'єтнамської породи. Вона така невелика і менше їдять, і трава ядна. Це не сильно затрати на корм. Що можна і травою, кормити, буряком, там усім. Прийшов з татом на виставку 6-річний Єгор Єфімов. Хлопчику сподобалися кролики. Я б хотів мати кролика, тому що він пушистий і красивий. Організаторами заходу виступили управління екології департаменту житлово-комунального господарства та Миколаївська асоціація голубівників. Сьогодні ми проводимо виставку голубівників не тільки Миколаєва. Тут фактично всі найближчі до нас міста. Кривий Ріг, Кропивницький, Одеса, Херсон. Це з традиційних, наші сусіди. Є й інші міста – Запоріжжя, Мелітополь. Багато міст сьогодні з'їхалося до нас на виставку. Тим більше погода сприяє проведенню заходу, і в нас вийшло маленьке свято. Виставка щорічна. Традиційно її влаштовують у березні та жовтні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У рамках проєкту «Спаський трамвай» для миколаївців влаштували трамвайну екскурсію містом. Ви проїдете по Спаському спуску, побуваєте в районі Яхтова, обратно, як мені сьогодні сообщили. Трамвай вперше пройде по закритій лінії, по Сінной. Це буде сюрпризом для всіх, в тому числі для нашого екскурсовода. Збір охочих на вулиці Декабристів. У 14.00 трамвай 19.15 збирає пасажирів. Усі 40 місць зайняті. Трамвай їде від Декабристів до яхт-клубу. Протягом поїздки екскурсовод Євген Парамонов описує історичні місця Миколаєва. Що стосується самих вулиць, то от вулиця, на якій ми збиралися, вона раніше називалась Рибная, а та вулиця, яка за нами, Привозная, а ще ніже – Сінная. 55-річна Олена Корчумаха вже бувала на екскурсіях Євгена Парамонова. Долучилася і цього разу. Це мені дуже подобається. Інформацію про цю екскурсію я дізналася в інтернеті, в Фейсбуці, на сторінці Євгена Юрійовича. І дуже зацікавилася проєктом цієї екскурсії. І, звичайно ж, мені дуже хотілося відвідати її. І зараз я дуже задоволена, що знаходжуся тут. За кермом трамваю 54-річний Сергій Шипрук. Чоловік працює водієм 30 років. Веде не надто швидко – 10-20 км на годину. Виходить так. Людина веде екскурсію, а я їду досить таки повільно, щоб екскурсовод встиг розповісти про те чи інше місце або будинок, споруду. Чесно кажучи, часу не вистачає. Я би сам ось так от, як пасажир, проїхав би і послухав. Кінцева зупинка трамваю на вулиці Образцовій. Звідси пасажири пішки йдуть до старого залізничного вокзалу. Зазвичай він закритий, але в рамках екскурсії його відкривають для екскурсантів. Все выдержано в стиле 50-х годов. Здесь сохранились некоторые объекты, которые уже почти не встретишь. Вот, скажем, за этим уголком мы можем видеть старую телефонную будку. Звонить оттуда уже нельзя, но будка сохранилась.
Історію залізничного вокзалу цікавиться 36-річна Анастасія Михайлюк. Мені цікава і історія мого рідного міста, мені цікава історія залізничного вокзалу. Я небагато про нього знаю, хоча часто буваю в цьому районі. І зараз із великою цікавістю дізнаюсь якісь такі факти, які раніше були мені невідомі. Мене особливо вразила розповідь, як бабуся Євгена Парамонова ще дівчиною приходила сюди на площу залізничну і спостерігала за приїздом царевича. Так само приємно, що нам відкрили будівлю вокзалу, ми змогли побачити, який він зсередини, тому що зазвичай бачимо тільки фасад. Кінцева зупинка екскурсії – колишній палац культури залізничників. Цього разу маршрут закінчився в іншому місці. Він кожного разу переривається в різних місцях. Наприклад, перші два фестивалі ми проводили таким чином. Ми доїжджали до Спаського урочища, а там далі вже була пішохідна екскурсія. Рейки для фестивалю не змінюють маршрут, як правило, один і той же, але інформація різна. І люди приходять різні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5 спортивних дисциплін на одній сцені. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з бодібілдингу та фітнесу. За лаштунками до виходу готується Олена Руснак. Це її третій спортивний сезон. Найголовніше – це системність і самовідне послухати тренера, не робити помилки, не займатися самодіяльністю і робити все системно і з душею. Для мене це більше як хобі, я просто кайфую від цього, мені подобається система, мені подобається режим, просто змагання як хобі. У чемпіонаті взяли участь 100 спортсменів. Змагаються у категоріях фітнес-бікіні, менс-фізик, класик-фізик, бодібілдинг та класичний бодібілдинг. Чемпіонат відкритий для всіх охочих. Він є важливим, тому що спортсмени вони приїжджають на всі чемпіонати всіх областей, які є відкритими. Миколаївський чемпіонат він є відкритим. Тому всі спортсмени були запрошені, а на наступному тижні вже на вихідних буде чемпіонат в місті Києві, і це буде український чемпіонат вже українського значення. До змагань долучились спортсмени з різних регіонів України та представники Республіки Молдова. Сьогодні дуже сильні суперники. Дуже цікаво постояти у лінійці з ними. Є професіонал у нашій лінійці. Дуже буде весело. У глядацькій залі Ірина Каїрова. Каже, доводиться працювати зі спортсменами. Я дієтолог і прийшла сюди з професійної точки зору. Поболівати за наших спортсменів. Тим паче, сьогодні виступатиме дівчинка з Одеси, з якою ми працювали щодо харчування в тому числі. 80% того, як вони виглядають, відіграє харчування. Призовий фонд чемпіонату – 52 тисячі гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.